Відмовився сплачувати данину, втратив бізнес. Після 7 років судової тяганини криворожанина Сергія Зайцева поновили на посаді керівника агропідприємства, яке в нього відібрали рейдери у 2013-му. Регул Агро орендує у Криворізькому районі майже 3000 гектарів земельних ділянок та вирощує на них зернові олійні культури. Заявити про законне право на цьогорічний врожай чоловік приїхав на поле в селі Сергіївка. Там в розпалі косовиця рапсу. Це земля орендована Регул. Так, дуже приємно. Так, вже бачите, вже ближче. Так, ближче. Регул Агро. А ви хто? Скажіть, будь ласка, для Регул Агро. Хто ви? А ви хто? Ну, для громадян. Якщо ви вбираєте на полі, ви знаходитесь на полі. Скажіть, зараз, будь ласка, хто ви такі? Ви особисто, хто тут? Я проїжджав, я знаю директора, заступника директора. Чий врожай і хто вправі його скошувати, розбереться поліція. Орієнтир, кінець села. В кінці села направить повз ферму і поле знаходиться тут. То це на полі десь, так? Да? Це на полі, да, так, пані. Зараз відбувається крадіжка врожаю з поля. Крадіжка врожаю? Поля, так. Поки чекають на поліцію, вантажівки, призначені для збору врожаю, рушають з поля. На іншому боці лану пригальмував і комбайн. Та тільки-но до нього стала наближатися знімальна група, пустився навтьоки. Поки комбайн дістався кінця поля, нагодилася поліція. Це документ, що посвідчує особу. У мене є. Ну, фотографія, розумієте, щоб встановити вашу особу, хто ви, откуда ви. Посвідчення тракториста-машиніста, допустимо, повинно бути правильно. Все є сьогодні. Покажіть, будь ласка. У цю мить проїздив повз Ниву і заступник директора з технологічних питань Регул Агро Олексій Коломоєць. Переконує, збір врожаю на цій ділянці законний. Проте документів, які підтверджували це, жодних. А ми працюємо. От і все. Все по закону має бути. Я це сію, я це вирощую. И тут каждое лето появляется Сергей Юрьевич на протяжении 3 лет и пытается нам что-то рассказать, что предприятие ему там что-то должно. У него эти судовые решения, я ему говорю, эти судовые решения на сегодняшний день ну, ничем не бумаги. Однак Сергій Зайцев документи не приховує. Вони у кількох папках. Каже, у паперах все прописано чітко. Перешкоджалась роботі як директора, як засновника, не допускали ні до виробничої діяльності, ні до документальної бази, тому порушена кримінальна справа за навмисне невиконання рішення суду. Сергій Зайцев – один із засновників Регул Агро. Йому належала половина сільськогосподарського підприємства, поки товариство не захопили шахраї. За висновком аудиторів, майно Регул Агро тоді вартувало майже 50 мільйонів гривень. Приїхали тітушки. Доступ забрали і документи, і все остальне під загрозою насильницької розправи були переписані документальні свідчення про власність корпоративних прав. От відчужена була частина відчужена під насильницьким тиском. Зловмисники фальсифікували документи, залякували та поволі зменшували частку акцій справжніх власників. Так, поки господарів не виключили зі списку акціонерів остаточно. На сьогоднішній день відновлено за рішеннями судів першої інстанції, апеляційної інстанції, відновлення своїх прав як власника корпоративних прав товариства Регул Агро, так і директора товариства Регул. Наразі в єдиному державному реєстрі юросіб Сергій Зайцев значиться як керівник Регул Агро. Каже, передусім подбає, щоб врожай був зібраний, пайщики отримали свої кревні, а бюджет – податки.